Перший дзвоник пролунав для школярів Тернопільщини. Цього року в області вперше приступило у поріг школи майже 12 тисяч дітей. Це на 500 більше, ніж торік. В обласному центрі до 3 тисяч першокласників. На святі Дня знань в одній із найбільших шкіл Тернополя побували наші журналісти. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 23 понад 900 учнів, 152 першокласники. Для всіх 1 вересня – особливий день. 1 вересень – це свято усіх нас, тому що ми нова зустріч, поповнення шкільної родини. Ми цього року дуже багато діток приймаємо в шкільну родину, 152 дитини нашої малечі. Я думаю, що це та наша опора майбутньому сильної міцної держави. Вишиванки, бантики, мильні бульбашки – так почався День знань у першокласників. На шкільному подвір'ї їх зустрічали випускники. Було вчитися вже в школі. А ким хоче стати? Незабутня мелодія першого дзвоника. Відкриються гостинні шкільні двері. Міришся в школі, так? Шановні педагоги, а ким хочеш стати? Людяності, порядності, відповідального ставлення до слова. Читати вмієш чи будеш вчитися в школі? Вмію читати. Вмієш? Людмила Жиграй уже 17 років навчає першачків. Важливо допомогти кожній дитині розкритися, каже вчителька. Кожна дитина – це є маленька зірочка. І ми, педагоги, просто повинні ці маленькі зірочки навчитися, зуміти, засвітити, щоб вони світили з кожним роком все більше і більше. І я буду прикладати всі свої зусилля на те, щоб засвітити свої маленькі зірочки. Останній раз прозвучав перший дзвоник для 11-класників. Попереду у них відповідальний навчальний рік та підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Сподіваюся, навчитися чогось нового все ж таки весело. Нас об'єднали два класи. Надіємося, що ми здружимося за цей рік, чогось нового навчимося. Для мене школа означає багато. В ній дуже чудові вчителі, які навчили нас багато, навчили нас, як йти по житті. Ми всі готуємося до того, що ми мріяли, підготуватися гарно, здати ЗНО і поступити, куди хотіли. А яка твоя особиста мрія? Хочу стати перекладачем. Хороший настрій. 1 вересня – це для мене прекрасно. Останній рік вже в школі бути. Завершилися урочистості з нагоди Дня знань покладанням квітів до пам'ятних знаків українським героям.